Необхідність транспортувати важкохворих пацієнтів до обласної лікарні виникає приблизно двічі на тиждень, кажуть у Великоберізнянській райлікарні. Та нерідко доводилось робити це місцевим на власному транспорті. На весь район було лише кілька швидких, та й ті вже своє відслужили. У сучасній, яку отримала лікарня, рятувати життя хворих з інфарктами або інсультами можна буде навіть дорогою до медзакладу. Тут можна підключати все обладнання, реанімаційне, дихальне обладнання, наркозний апарат. Сучасна швидка укомплектована усім необхідним обладнанням, яке є у кожній медустанові. У цій машині є холодильник, холодильна установка, яка призначена для доставки матеріалів, крові, потім препаратів, які потребують пониженої температури. Також є сухожировий шкаф, у якому можна провести на ходу, їдучи в машині, простерилізувати інструменти, а також перев'язочний матеріал. Необхідність придбання такого транспорту назріла вже давно, каже голова райради. Зробити це вдалося завдяки благодійникам та підтримці громадських організацій. Є нагальна потреба в машині санітарній, яка повинна транспортувати хворих людей саме із районної лікарні у обласні заклади охорони здоров'я. До нас доєдналися товариство Закарпаття в місті Києві, знайшли благодійну організацію в Німеччині, яка нам стала шукати машину, допомагати і так далі. Німецький фонд взяв на себе витрат і передав машину сюди безкоштовно. Тому що ми оформили нашу лікарню як отримувачі гуманітарної допомоги, що наразі вже дозволить у подальшому отримувати допомогу від наших закордонних європейських колег. Ми підтримали цю ініціативу, громадська організація, взявши на себе зобов'язання допомогти в передачі, в оформленні. Насправді це результат багатьох учасників проєкту, які об'єдналися допомогти насправді простим мешканцям. Доправили авто з Німеччини. Окрім того, звідти передали Великоберезнянській лікарні кілька колясок, памперси, шприци та інший гуманітарний вантаж. Медичний заклад, з яким наша організація співпрацює, відгукнулася на допомогу. І в цей день, коли ми відправляли швидку допомогу в Україну, надали додаткову гуманітарну допомогу. Усі, хто долучився до благодійної справи, кажуть, така допомога не остання, а спільними зусиллями робити це буде набагато простіше.